мовчить, полон вбиває! Знаходяться у катівнях, де вони проходять тортури, над ними знущаються. На жаль, ми бачимо, що повертають тіла закатованими з полону. І саме ми повинні нагадувати цими акціями, що наші хлопці не забуті, що ми поруч. Не мовчіть, полон вбиває! Не мовчіть, полон вбиває! Я стою за свого сина Валерія. Він уже третій рік знаходиться в полоні, також СІЗО «Сталін». Був срочником, через 4 місяці підписав контракт і якраз опинився на війні. Останній раз його чула 1 березня 22-го року.